Декілька років тому було анонсовано будівництво стадіону на вулиці Головній. Арена повинна бути оснащена штучним покриттям, трибунами та адміністративним центром. Однак у зв'язку з різними проблемами будівельникам доводилось неодноразово відтерміновувати дату здачі стадіону в експлуатацію. Тож, коли буковинцям чекати відкриття нової футбольної арени, знає Микола Швець. У рамках проєкту УЄФА «Хет-трек» за кошти Чернівецької громади та Федерації футболу України розпочато будівництво стадіону зі штучним покриттям на вулиці Головній. Однак здача арени в експлуатацію відтерміновувалась вже декілька разів через проблеми з покриттям, дренажною системою та самовільним будівництвом поруч. В процесі будівництва вже і самої основи, при знятті ґрунтового шару виявилося, що частина ґрунта була насипного, який необхідно було зняти і замінити його гравійно-піщаною сумішю. А потім надалі при укладанні вже дренажної системи і з можливістю скиду вже в зливову каналізацію, поблизу немає зливової каналізації, теж є проблема з скидом каналізації. За словами Василини Маковійчук, зараз на стадіоні відбуваються роботи встановлення електромережі, а випробувати нову арену чернівчани зможуть вже у серпні. На сьогодні оголошений був тендер на завершення робіт. Завершення тендер не відбувся із-за недостатньої кількості учасників, тому він оголошується зараз заново. І ми сподіваємося, що все-таки в серпні ми завершимо роботи спільними зусиллями з федерацією. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».